Спасибо. Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, як організувати свою роботу віддалено від роботи. Поради нам сьогодні дає спеціалістка з управління персоналу Катерина Маргітіч. Доброго дня, Катерино! Доброго дня, шановні глядачі! Привіт, Наталю! Буду сьогодні з вами ділитися порадами, як організувати своє робоче місце не на роботі, точніше віддалено від роботи. І почнемо з власного, так, власного самоорганізації, не з точки зору компанії, а саме з точки зору робітника. По-перше, що треба для себе визначити? Ви не вдома. Так, ви на роботі. Тільки у вас робота трошки перенеслася в локацію вашого дому, вашої квартири. Тому саме перше, це ваш дім наразі є вашою роботою. Тобто оце ментально треба для себе уяснити. І від цього вже подалі відштовхуватися. Я для себе, наприклад, випрацювала деякі такі фішечки, які мені допомагають. По-перше, я домовилася з родичами. Не завжди родичі розуміють, що якщо ти працюєш вдома, то ти працюєш. А особливо, якщо в тебе вся праця, то вона в комп'ютері знаходиться, наприклад, як у мене. Тому треба домовитися з рідними та близькими, що, наприклад, з 10 години до 7 у вас робочий час. Все рівнозначно, як наче ви знаходитеся в офісі. І щоб ваші близькі родичі це розуміли і не діставали вас всякими вхідними питаннями. Ну, хіба що, якщо якийсь там форс-мажор, чи якесь негальне питання, яке треба вирішити саме зараз. Тобто перше, домовитися з родичами. Друге, роз'яснити самим для себе час роботи. Те, що я на початку казала, наприклад, з 10 до 19. І з 13 там, до 2 у мене там, наприклад, обідня перерва. Або вона може трохи плавати. Мені дуже добре допомагає режим. Наприклад, я коли встаю, у мене годинник, як і на роботу, як завжди. І робоче місце не має бути вашим диваном там, де ви спите. Така дуже часта помилка, коли люди там приходять, пледик, чашечка, вона в мене також є. Але цього робити не можна, тому що на дивані ми або на кроваті ми відпочиваємо, ми спимо, і психологічно у нас йде прив'язка саме до відпочинку, що на цьому місці ми відпочиваємо. Тому я рекомендую саме визначити з робочим місцем там, де ви не спите. Краще це має бути якийсь стіл, або, можливо, це кухня, наприклад. Я дуже кухню люблю, не знаю, я тут постійно сиджу, і для мене це як робоча зона. Визначилися з робочим місцем, ви його обладнали так, як вам треба, те, що вам треба. Робоче місце є. Наступне. Це має бути розклад. Хто як по-різному, є багато інструментів. Хтось це робить в електронному вигляді, хтось це робить нотатками. Я, наприклад, люблю щотижневик. Я дуже така тактильна людина, і в мене це все на бумазі. Тобто в мене є щоденник, там, де я заводжу всі свої справи. Що я маю зробити сьогодні, що я маю зробити завтра. І коли приходить, там, наприклад, кінець дня, або я завершу якусь задачку, я її обводжу там банально тим же кружечком або ставлю галочку, це як кому зручно. Ні в якому разі не можна це все тримати собі в голові, воно має бути перед вами. Це важливо розуміти, тому що коли ми знаходимося вдома, ми все-таки, це дуже велика зміна у нас в розкладі і в принципі і в нашому психологічному стані також. І ми маємо собі допомагати. Допомагати сконцентруватись і допомагати не розхолоджуватися. І такий розклад він також допомагає до впорядкування. План дій склали, розклад для себе склали. Звісно, щось може переноситись на наступний день. Ще я рекомендую не читати і не читати новини, поки ви працюєте вдома.
Ви можете це зробити вечором або зранку. Проте я зранку не рекомендую, тому що новини – це один негатив. Там дуже багато чого поганого, і він сіє паніку у нас в голові. Дуже багато зараз інфоповодів, які збивають нас з пантелику, які заважають нам сконцентруватися на нашій роботі. У нас і так стрес, а тут ще більше стресу. І це треба також тримати в руках. Після роботи, якщо прям негайно треба подивитися новини, то там хвилин 10 все-таки я рекомендую, але не більше, не більше. Не дивитися туди, намагатися. Це, в принципі, такі основні нюанси, які ви маєте робити, коли ви знаходитесь вдома і коли ви працюєте. Крім того, ще я рекомендую проводити комунікацію з власними командами. Навіть якщо команда невеличка, навіть якщо там у вас дві людини, кожен день, ну от, наприклад, там ми з моїм співробітником з HR-відділу, у нас двоє, але кожного дня в один і той же час у нас з нею є дзвінок, буквально 15 хвилин. Що ти робив вчора, що ти маєш робити сьогодні і які в тебе є проблеми? Ми це все обговорили на початку дня і пішли працювати. Це допомагає нам розуміти, хто чим займається, знати, у кого є проблеми, хто з чим стикається, просто переговорити. Звісно, що на протязі дня ми ще контактуємо, проводимо якусь комунікацію. Але оці такі висновки, що робив вчора, що я маю робити сьогодні і які є проблеми, це дуже крута штука. Вона з методології Scrum. Якщо ви цікавитеся цією темою, це контроль за часом і так, цілеполагання таке, дуже крута методологія. От, тому оця штука, вона дуже прикольна і я її рекомендую. Проводити комунікацію з іншими учасниками своєї команди, і з керівником, і з підлеглими, і з іншими учасниками. Це якщо ми говоримо про себе. Можна уточнююче питання, ну таке більш організаційне, да, як зазвичай на роботі, коли ми знаходимося, ми маємо можливість, не знаю, там попити кави, знову ж таки, вийти на перекур на вулицю, да, пройтися, обідня перерва. Як це організувати вдома? Адже кава в нас під рукою, ми працюємо на кухні, а на вулицю то вийти хочеться, на перекури, хто курить, хто ні, тим не менш. Чи варто робити це вдома? Так, це варто робити, і я це всіляко рекомендую. Це ми то плавно переходимо до того, як компанії організувати роботу з дому. І це можна розглядати з цієї сторони. Є така штука, ну, в принципі, ми всі знаємо, там той же самий Skype, той же самий Telegram, Zoom якийсь, ну, от якісь там чатики, які є. Там, де збирається вся команда, вони там є. Ми робимо це таким чином, кидаємося різноманітними фоточками, зранку, не зранку, там, пішли накурити, пішли там у нас час кави, ми всі вимкнули там стрім і всі п'ємо каву, там, хто з кухні, хто зі свого робочого місця. Там ще є такі, як конкурси, не конкурси, але такі якісь розважальні такі штуки, які допомагають віддаленим людям, які зараз на відстані знаходяться, але звикли працювати в офісі, то завдання компанії їх сплотити, да, щоб вони не втрачали той зв'язок, який в них був, поки ми всі в офісах були, так? І отака комунікація, вона наче здається такою не дуже важливою, вона така, типу, ну, Умовно, що там такого? Ні. Таким чином ви обмінюєтеся один з одним якоюсь інформацією, ви підтримуєте один одного, ви тримаєте друг друга в курсі, що там у вас проходить вдома або не вдома. Це така дуже важлива тема, вона стосується корпоративної культури. Оцей корпоративний дух, командний дух, його необхідно підтримувати різними
будь-якими способами. Я не знаю, там, наприклад, у нас там день народження у співробітника був, ми його не можемо привітати особисто. Проте ми записали відеоповідомлення, там склали, скомпонували цілий відосик, замовили через службу доставки йому додому, замовили подарунок. І йому його день народження, він прийшов. Так, цього можна не робити, але якщо ти це робиш, то людині прикольно, то про нього думають, навіть коли ми знаходимося у різних кінцях міста. Тобто така робота з корпоративною культурою. Дуже важлива така тема, це зараз це називається one-on-one зустрічі, зустрічі один на один. Раніше це проводилось в офісі, проте зараз я рекомендую всім керівникам, я розумію, що дуже ускладнилась комунікація, дуже зараз багато дзвінків, те, що ми могли просто сидячи один з одним за сусідніми столами обговорити, ми зараз не маємо цього, цієї можливості це зробити, тому ми маємо або переписуватись, або постійно бути на телефоні. Проте, я рекомендую всім керівникам потроху, хоча б бодай через день поспілкуватися з кожним зі своїх співробітників, спитати, як у тебе справи, слухай, що там, як у тебе взагалі, як ти себе почуваєш, які в тебе є складнощі, як у тебе проходить карантин, я там у тебе побачив фоточки. Треба співробітникам зараз приділяти увагу, щоб вони не почували себе ізольовано. Тому що оця, звісно, обстановка ізоляції, вона це стрес для нас. І так, як ми один одного зможемо підтримати, в принципі, це від цього і буде залежати, як ми будемо потім працювати, коли це все закінчиться, а це все закінчиться рано чи пізно. От, тобто, корпоративна культура, канали комунікації продумати, як ви будете комунікувати зі своїми співробітниками, one-on-one зустрічі, тобто зустрічі один на один, керівник, співробітник. І така намагатися створювати таку довірливу обстановку, щоб тобі міг співробітник, до речі, це дуже кльово, якщо йому погано, якщо в нього є якісь сумніви, якщо є якісь страхи, щоб він міг тобі як керівнику зателефонувати і розказати про це, якщо в нього буде така потреба. В принципі, наразі у мене як у спеціаліста з персоналу це такі основні меседжі і такі основні тези. Звісно, їх набагато більше. Але зараз бодай хоча б оці самі важливі речі дотримуватися, а все інше воно потім там десь прибавиться або, можливо, не потрібно буде. Катерина, скажіть, будь ласка, чи є такий ризик, не знаю, не ризик, такий варіант, що після карантину, коли все закінчиться, все-таки залишиться. Люди зрозуміють, можливо, для себе, що в офісі працювати не обов'язково. Можна це робити так само вдома або там десь з кафе. Ну, тобто, чи є можливість для того, щоб змінилося якось налаштування робочого процесу? Наталь, ти знаєш, щось таке зміниться, бо вже зараз це змінюється. Проте, навіть до карантину, слухайте, 21 сторіччя, у нас вже і так настільки був ринок вільний від цього. Якщо людина хоче працювати не в офісі, вона працює не в офісі. Якщо вона хоче фрілансити з дому, вона це робить. Я не вірю в те, що люди повністю відмовляться від роботи в офісах. Ну, наприклад, як для мене, людина, яка звикла комунікувати постійно, спілкуватися, яким треба суспільству, мені важко вдома. Так, я налагодила, все розписала, в мене все, як то кажуть, чотенько. Проте я розумію, що без компанії, без людей навколо мене, мені не дуже то комфортно. Можливо, зміниться щось у годинах роботи, можливо, зміниться частково, там якісь команди все ж таки відійдуть на роботу з дому. Проте все одно якась частка буде залишатися в офісі. Тому що все-таки людина – це істота суспільна, і спілкування їй необхідно, тому я не вірю, що все,
от усе вийде в онлайн. Ні, я вважаю, що всі повернуться. Ну, може, не всі, якась частка, проте більша частка все-таки повернеться. Тому що ну, це легше і простіше, і, ну, і людині треба комунікація. Ну, принаймні, це наразі я так бачу. Чи спостерігали ви за тим, наскільки продуктивність праці більша з дома чи в офісі? Є вже якісь такі? Все залежить від зрілості людини насправді. Трохи падає, все-таки трохи падає, тому що це, тим паче, що зараз перехідний період. В принципі, процес адаптації людини у нових умовах, це навіть якщо я кажу про новачка, який приходить в компанію, він проходить мінімум 2-3 місяці, а взагалі то до півроку, десь 6-8 місяців. Тому зараз ми знаходимося у перехідному періоді. Це повністю нові для нас умови. Коли проходить такий перехідний період, то завжди продуктивність падає. Навіть якщо ти саме класний, крутий, скіловий спеціаліст. Але він потім вирівнюється. Тому зараз у нас такий трохи штурмить всіх. Зараз буде процес налагодження у другий місяць десь, і буде це все вирівнюватись. Проте все одно будуть відсіюватися ті люди, які не вміють організувати свій простір і свою роботу. Це буде такий, як знаєте, як фільтр такий. От. Тому зараз трохи так, трохи впало, але ну, плюс ще й стрес. Ну, це так. Треба не забувати, плюс ще й стрес. Тому я кажу, що поменше треба новин дивитися. От. Тому воно виїде, з часом воно виїде. Ну так, ніхто не був готовий до такого переходу, і ну, тим більше такого затяжного переходу на домашню роботу. Коли ви розповідали мені про те, що потрібно вдома організувати собі там робочий простір і все інше, а як одягатися, наприклад, є якась така порада одягатися в щось таке ділове, як ви ходите на роботу, або можна просто в піжамки? Це знаєш, можна і в піжамки. Але я не знаю, я все-таки намагаюся принаймні якийсь кежуал одягати і навіть підфарбуватися трошки. Звісно, там, коли там ну дуже-дуже, то можна собі дозволити. Але мені це допомагає. Ну, все-таки зробити такий антураж робочої атмосфери, воно також допомагає це робити. Але я знаю, що дуже багато людей, які в піжамці працюють, і їм нормально, тобто це треба також індивідуально дивитися. Тому це і те дозволено. Дякую. Головне, щоб коли керівництво не виходило з вами один на один в бесіді, ви були ну, якось одягнені відповідно. Проте, от, до речі, про один на один, так, я не рекомендую все-таки це прямо офіційно, там, з галстуком, там, з отим усім. Ні, ми всі знаходимося вдома. Тому, коли трохи це все м'якше проходить, то навіть прикольніше. То навіть більше до себе розполагає людину, яка знаходиться по той бік екрану. Бо ти такий сидиш собі вдома, трохи так, от, щось собране, зачухане трошки. Ну, це нормально. І ми всі люди, і ми всі знаходимося в однакових умовах. Тому давати собі деякі поблажки, то теж це є добре. Але не забувати працювати. Дякую, Катерина, за те, що ти нам дала такі поради, за те, що ти допомогла людям, які за 3 тижні так і не зібралися з мозгами і не організували свою роботу. Пам'ятайте, шановні телеглядачі, що навіть вдома ви працюєте, тому можете працювати в піжамці, можете працювати на кухні, аби ви працювали, тому що карантин рано чи пізно закінчується, а їсти вам щось буде потрібно. Не втрачайте оптимізму, працюйте, живіть. Зараз всі в однакових умовах, як сказала Катерина, тому ми в одному човні маємо вигрібати. Дивіться телеканал «Відкритий». Ми даємо вам поради, ми спілкуємося з фахівцями, які дають вам поради, тому усе буде добре. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.